19-річна Емілія Татарин малює з дитинства. Дівчина розповідає, у її доробку понад два десятки картин. 11-10 клас особливо цим захоплювалася, постійно малювала. В інтернеті дивилася якісь уроки, там, наприклад, як фарбами малювати, якісь пейзажі, композиції. І так вчилася. Після навчання дівчина тричі на тиждень відвідує спортзал. Емілія Татарин каже, професійно займається пауерліфтингом з червня минулого року. Колись ще в школі я була починала займатися. Там я таке робила, присід більше. І теж старалася завжди збільшувати ваги, і мені це подобалося. На чемпіонаті України з пауерліфтингу, який відбувався з 3 до 6 квітня, Емілія Татарин виборола срібло. Це її перша нагорода в цьому виді спорту. Це були перші мої такі серйозні змагання. І враження самі хороші, тільки залишились після них. Це дуже хороший досвід для наступних моїх змагань. І, надіюсь, це тільки початок. Тренує спортсменку Степану Нищук. Чоловік розповів, складає програму тренувань для Емілії на тиждень. Йде підготовка така серйозна досить, і вона після тренувань відчуває навантаження. Скаже мене, руки, ноги болі. Ну, але то ж до себе цього захотіло. Зараз Емілія Татарин готується до змагань у Львові, які відбудуться наступного тижня, каже Степан Онищук. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.